сьогодні ми з вами разом з зайчиком завітаємо до казкового чарівного лісу. Познайомимося, як же рослини живуть взимку. А потім ми з вами зробимо щось дуже-дуже цікаве. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Це зима, діти. Який чарівний ліс взимку. Все навколо вбране в білі шубки. Під ногами лежить пухнастий килим. Дерева стоять засніжені, природа мовчасна. Здається, ніби ліс застиг в очікуванні весни. Але і взимку бувають сонячні дні. Ось засвітить сонечко в лісі, і все навколо засяє світлом. Сніжок почне переливатися, ніби кришталь, він заграє сяйвом. Ліс взимку дуже гарний, величний та чарівний. Діти, а що ви знаєте про рослини взимку? Рослини взимку перебувають в стані глибокого спокою і сну. Сніг погано проводить тепло, вкриваючи землю, мов килимом. Він захищає рослин від переохолодження. Більшість рослин заздалегідь готуються до зими. Ще восени деякі рослини зів'яли, залишивши своє насіння у ґрунті. З нього навесні виростуть нові трави і квіти. Деякі рослини заховали свої корені від холоду у ґрунт, щоб навесні з них з'явилися нові паростки рослин. А деякі рослини залишаються зеленими під снігом всю зиму. Це озима, барвінок, суниці, журавлина. У цих рослин залишаються ягоди, які від морозу стають солодшими. Птахи та тварини знаходять під снігом смачні плоди. Є рослини, що ростуть взимку під шаром снігу та опалого листя. У підсніжників та пролісок рясно з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Дерева та кущі взимку перебувають у сні. Стовбур будь-якого дерева вкритий корою. Кора – це шкіра дерева, яка захищає його влітку від спеки і дощу, а взимку – від холоду та морозу. У нашій природі взимку можна побачити багато зимових рослин. Листки цих рослин вкриті твердою шкіркою, яка не дає їм замерзнути. Хвойні дерева також залишаються зеленими. Взимку їх листячко, хвоїнки також вкриті товстим шаром, який отримує вологу. Тому хвойні дерева завжди зелені взимку. Рослини взимку сплять, очікуючи приходу весни. Діти втомилися? Давайте відпочинемо разом з котиками та порухаємося. Трішки відпочили, продовжуємо. Діти, сьогодні ми спробуємо з вами зробити зимовий пейзаж. Діти, ви можете взяти картон білого кольору, прозору кришечку, прямокутну або круглу, дощечку, стеко та пластилін білого, синього, зеленого та коричневого кольору. Починаємо творити.
діти, ось такий гарний зимовий пейзаж у нас з вами вийшов. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!